Тетяна Скуратовська, перший заступник начальника управління Держпраці у Миколаївській області. Олена Сичугова, начальник головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Доброго ранку, дякую, що до нас завітали. І, я так розумію, дуже актуальна, цікава інформація. Взагалі, сьогодні будемо говорити про детінізацію. Чому це зараз відбувається? Чому саме зараз? Так, будемо говорити про детінізацію зайнятості, оскільки 5 вересня 2018 року Кабінетом міністрів прийнято розпорядження про заходи, спрямовані на детінізацію відносин в сфері зайнятості населення. Що має бути здійснено відповідно до цього розпорядження? Згідно нього, надано доручення органам контролю, а саме Державній службі з питань праці, Пенсійному фонду України, Нацполіції та Державній фіскальній службі здійснювати заходи, направлені на детінізацію відносин в сфері зайнятості населення. Згідно з розпорядженням, до 5 жовтня контрольні органи проводили превентивні заходи, на яких ми розповідали суб'єктам господарювання про неможливість допущення неоформлених трудових відносин, проводили різні заходи роз'яснювального характеру, направлені на оформлення трудових відносин, так. А з 5 жовтня безпосередньо органи контролю приступили до комплексних контрольних заходів. І вже пройшло 20 днів. Що за цей час? За цей період управлінням Держпраці Миколаївської області проведено 34 інспекційних відвідування. З них 5 відвідувань проведено спільно з Державною фіскальною службою та 2 спільно з Укртрансбезпекою, одне з Нацполіції. Під час цих інспекційних відвідувань в Миколаївській області було виявлено 145 працівників, які допущені до роботи без належного оформлення трудових відносин. Тобто вони не оформлені, чи вони оформлені, але на інші посадні? З тих 145 працівників, 7 працівників, вони були оформлені, але щодо них не було надіслано повідомлення до Державної фіскальної служби. Щодо інших працівників, то вони геть не були оформлені, тобто не сплачувалися відповідні відрахування до бюджету, людям не йшов страховий стаж та не вносився запис до трудової книжки. А як це в майбутньому впливає на підлеглого? От як воно відгукнеться, коли людина піде на пенсію, наприклад? Ну, як піде на пенсію, то не буде пенсійних виплат, але це негативно впливає і протягом трудового життя людини, оскільки людина ніяк не захищена. Коли людина не оформлена, вам можуть завтра сказати, ну все, ти мені не сподобався, все, йди додому. Тобто ви не захищені чинним законодавством від таких дій роботодавця, які не відповідають чинному законодавству. Ви не маєте права на відпустку. Ви не маєте права на вихідні, ну і так далі. Дуже багато обмежень згідно з чинного законодавства. Виплат не отримуєте, звісно, фондів в разі настання тимчасової непрацездатності. Тобто ви ніяк не захищені. Добре. А про те, що ви от навіть завітаєте до того чи іншого підприємства, ви попереджаєте якось, чи це так? Відповідно до постанови 295 про здійснення заходів державного контролю щодо застосування законодавства про працю, відвідування щодо оформлення трудових відносин здійснюється без попереднього повідомлення. Але хочу заспокоїти суб'єктів господарювання. Підстави для проведення таких відвідувань ті ж самі, які відповідно до 295 постанови. Тобто розпорядження Кабміну не надало ніяких додаткових там прерогатив контролюючим органам здійснювати свою діяльність на інших підставах. Ну, з іншої сторони, це ж людина сама обирає їй працювати так чи так. Звичайно. Ну, звісно, що тут примусити безумовно, не примусити не можна. Цікаво дуже. Чому детінізацію почали от саме сьогодні? От тільки через постанову, чи якась картина є взагалі по Україні, по світу? Ну, звісно, картина є, вона не зовсім позитивна по Україні. Питання оформлення трудових відносин, взагалі його з ним якби стикнулися всі країни в процесі своєї діяльності. До сьогоднішнього дня також стикаються. А чому це питання таке важливе, я вам вже розповіла, оскільки людина фактично не захищена, бюджет не отримує своїх коштів. Тобто тут як і держава недоотримує свого, так і конкретна людина. Ну, дивіться, у людини не буде лікарняного, тільки по домовленості, відпустки, додаткових виплат, але все ж таки чомусь вони йдуть на ці кроки. Чому? У всіх різні підстави. Яка це може категорія людей? Як правило, це молодь і пенсіонери в нас, люди, які вже знаходяться на пенсії, яким цей трудовий стаж не дуже потрібен, то також вони йдуть на такі дії. Але
Є інші категорії населення, які йдуть на такі дії. Деякі необізнані, деякі незахищені. Також під час інспекційних відвідувань управління Держпраці Миколаївської області не раз зустрічалось з тим, коли людина думає, що вона оформлена відповідно до вимог чинного законодавства і виданий відповідний наказ керівником підприємства, але потім з'ясовується, що ніхто не оформлений, виплати не здійснюються, неодноразово ми стикалися з такою ситуацією. А може бути таке, що в трудову книжку записали, що людина працює, а налоги не йдуть? Був у нас і такий випадок, так, ми підприємство також таке були. Як це можна перевірити? Чи це вже на совість роботодавця? Перевірити можна, якщо зареєструватись на веб-порталі Пенсійного фонду України. Угу. Тобто, або просто завітати до пенсійного фонду і взяти інформацію про себе, яка зберігається в реєстрі застрахованих осіб, який ми адмініструємо. Тобто з паспортом і з довідкою присвоєння коду ідентифікаційного в будь-якому управлінні пенсійного фонду, незалежно від місця проживання, можна отримати таку інформацію. Якщо зареєструватись додатково ще й на веб-порталі, то цю інформацію можна відслідковувати в режимі онлайн. Тобто не стояти в чергах, не записуватися? Не стояти в чергах, а з електронним цифровим підписом, якщо у людини є, а це сьогодні не проблема, його можна отримати і в установі банку, і є центри сертифікованих електронних ключів, то цю інформацію можна навіть отримувати офіційну довідку з QR-кодом, яка потім може бути пред'явлена будь-який орган, тобто вона є юридичним документом, не звертаючись, знову ж таки, до пенсійного фонду. І хочу ще сказати, що буквально на днях на веб-порталі Пенсійного фонду запрацював електронний кабінет страхувальника, тобто роботодавця. Тобто роботодавець теж може отримувати інформацію про страховий стаж своїх працівників, який необхідний для нарахування, наприклад, лікарняних, не звертаючись до Пенсійного фонду і не відсилаючи, головне, туди людину за отриманням цієї інформації. Тому що в нас зараз дуже багато звернень, люди приходять за інформацією саме для нарахування лікарняних. Тому от такий сервіс теж запрацював, сам бухгалтер підприємства за допомогою електронного цифрового підпису заходить на веб-портал і бере інформацію по конкретній особі, офіційну інформацію з веб-порталу. Тобто таке теж спрощення у нас є. Ну а людина сама повинна контролювати свій страховий стаж, тому що відповідальність в кінці кінців за своє майбутнє в першу чергу на ній. Погоджуються люди працювати нелегально, десь думаючи про вигоди сьогоднішнього дня. До речі, тривала практика відмови від офіційного працевлаштування для того, щоб зменшити свій офіційний дохід для нарахування субсидій. Так от хочу сказати, що внесеними змінами останніми до порядку надання житлових субсидій саме передбачено і такі випадки. Тобто, якщо людина досягла 18-річного віку і вона не являється там студентом, не навчається, за станом здоров'я в неї немає ніяких, скажімо так, проблем, то і в неї немає нарахованої заробітної плати на рівні або більше мінімальної, їй теж можуть відмовити надані субсидії. Тому дуже все складно. Да. Дуже потрібно в цьому всьому розбиратися. Скажіть, будь ласка, а от якщо людина працює на одній посаді, отримує грошей більше, але виконує інші обов'язки так само, це також привід для детінізації, для цього незадекларованості? Тобто на податки вже ж менше йде? Може, пенсія в майбутньому буде менше так само? Звісно, будь-яке ухилення від сплати належної суми податків, будь-яка зарплата в конвертах для цивілізованої країни є недопустимою. І знову ж таки, відрахування будуть менше, якщо у вас буде менше, відповідно, заробітна плата, будуть і менше відрахування до того ж самого пенсійного фонду. Тобто це потім скажеться вже на розмірі? Так, звісно. А от тих підприємців, які так вчиняють, які якось карають, може, штрафують? Неодноразово вже ми розповідали про наші штрафні санкції. Тобто є таке, так? Можна дізнатися. За фактичне допущення працівника до роботи без належного оформлення трудових відносин застосовується в Україні штрафна санкція в розмірі 30 мінімальних заробітних плат за кожну особу, відносно якої виявлено таке порушення. Тобто 111 960 гривень. Немаленька сума за кожного працівника. Дякую, що ви сьогодні нас завітали, розповіли цікаву і корисну інформацію. Я думаю, глядачі обов'язково звернуть увагу на це все і спробують якось себе
захистити, що дізнатися взагалі, чи зареєстровані, чи не зареєстровані. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Яна Скуратовська, перший заступник начальника управління Держпраці Миколаївської області, та Олена Сичугова, начальник головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Ще раз вам дуже дякую.